До інших тем. У Жлобіні на пожари загинула пенсіонерка. Здарення відбулося напередодні увечері. По прибутті на місце виклику врятувальники убачили густий чорний дим з вікна у квартири на другому поверсі 9-поверховки. Під час ліквідації пожару у підпаленій кухні знайдено тіло жінчини 1953 року народження, яка проживала одна. Причина пожару висвітляється. Одна з версій – неосторожне виходження з огнем при куренні. Проверку проводить слідча оперативна група.